Принесла на пробу. Принесла кокотюху червоний. І ще пару книжок. Книжки, які я прочитала з моєї особистої бібліотеки. І ви їх принесли і віддали просто сюди? Ну, звичайно. І завтра принесу ще. Скільки зможу донести. Добрий день. Кладіть, будь ласка, сюди. Ну, от, я буду з ними розбиратися, сортувати. Дізналася про бібліотеку точно так само, як і багато інших людей з інтернет-сторінки Євромайдану. От. Сьогодні принесла сюди свою літературу, яка в мене є. От. І зголосилася попрацювати волонтером. Ми роздаємо тій людині, яка хоче почитати ту чи іншу книжку, під чесне слово. Тому що в нас є скринька, сюди людина пише свій підпис, пише чесне слово. Ось вона, наприклад. Будь ласка. От. Бере, читає, потім дочитає до кінця, приносить нам назад. По-перше, ми всі волонтери, ми всі різні за фахом. Я так склалася, що я працюю насправді в бібліотеці, я очолюю наукову бібліотеку Інституту археології. І коли я прийшла в понеділок сюди і побачила на стіні, що написано «бібліотека», я сюди прийшла, ну і тут вже залишилась. Здебільшого приносять насправді книжки гарні. Досить часто взагалі куплені в магазині. Коли я перший раз побачила, я навіть трошки була шокована, бо людина принесла два пакети книжок, куплені в книгарні є. Цей момент, напевно, він все ж таки проявляє наші найкращі якості, і це добре. Значить, вони у нас все ж таки є. У нас на сьогодні вже, ну я так на око бачу, майже 2000 книжок. Вчора по обіді було 1500, але люди постійно несуть і несуть. І щодня понад сотня читачів до нас приходить і беруть книжки почитати. А також журнали, які постійно приносять. Періодичні видання з'являються завдяки власним редакціям. Тут і День, і Країна, і Український тиждень. Я так бачу, що у вас вже закінчуються місця на полицях. Що ви збираєтесь з цим робити? Ми вже відвідали одну бібліотеку на Лівому березі, яка нам передає безоплатно 6 великих книжкових таких стелажів. Вже домовилися з перевізником. Зараз поставимо скриньку на пожертви для того, щоб зібрати кошти на оплату перевезення цих полиць. І завтра будемо облаштовувати нову ділянку бібліотеки. Бо дійсно книжок так багато, що вони в ці шафи вже не вміщають. Частина цих книжок поїде до сільських бібліотек вже найближчим часом. Тому що нам приносять дублікати. Деякі видання приносять просто пачками, приходять автори, приносять свої книжки великими порціями, так би мовити, бо вони знають, що це не тільки для тих, хто зараз бере участь в подіях, але і для сільських бібліотек.